Вітаю, дорогі друзі! Про що розповідає класична музика та симфонія? Підписуйтеся на канал Тарас Демчишин Диригент і ставте ваші вподобайки. Поїхали! Всі ви знаєте цю музику. В Європі у 18 та 19 столітті була війна. Наполеон хотів правити світом і врешті-решт він став імператором. Його сучасник Людвіг ван Бетховен був генієм. Він втілював тодішні політичні та військові події в музику. Як це можливо – втілити історію в музику? Зараз я вам це розкажу. Коли Бетховен був молодий, він спочатку дуже загорівся ідеєю Наполеона, французькою революцією і присвятив навіть йому свою третю симфонію – героїчну. Але коли Бетховен дізнався, що Наполеон хоче стати імператором, і що це був обман, що Наполеон всіх навколо себе обдурив, він розчарувався в ньому і відмінив посвяту Наполеону. Що властиво означає та музика? Деякі мистецтвознавці припускають, що це доля стукає у двері. Зараз ми говоримо про його п'яту симфонію. Насправді це не так. Це не доля стукає у двері. Це реальність тодішніх часів. Як можна передати реальність тодішніх часів в музику? А можна. Для цього і є мистецтво. В першій частині симфонії постійний тиск влади на людину. Фактично прав людей не було, система була нестабільною і невизначеною через війни та імперіалізм. Хаос, невизначеність, що буде далі, ніхто не знав. Багаті ставали багатішими, а бідні біднішими. Сама людина в центрі цього всього була незахищеною і відчувала тиск на себе. Але людина має здатність боротися. Тому протистояння, боротьба цього всього відбувається в першій частині симфонії. Друга частина – це спокій, молитва до Бога. Прихожани приходять в церкву, моляться Богу і просять Його щось. Просять Його про мир, про достаток і дякують Йому за це.
Третя частина – це загадковість. Ця загадковість поступово перетворюється в так звану фугу. Фуга – це від слова «бігти». Це коли одна мелодія повторюється в різних голосах. Це ніби як дзеркало. І ось ця фуга і ця загадкова мелодія нарешті призводить до наростання бунту. Наприкінці третьої частини десь здалеку лунає надія на краще і світле. І поступово наступає четверта частина. До котрої, зрештою, вся ця симфонія йшла. І безкінечно лунає радість. Отже, виходить, що симфонія – це як якийсь документальний фільм тодішніх подій, котрий втілив геній Бетховен у свою музику. У Бетховена дуже багато музики на політичну тему. Він був 100% політиком та борцем за справедливість, але в музиці. Незважаючи на те, що у віці 35 років він став зовсім глухим, він продовжував боротися з цим і продовжував писати музику з новітніми на той час втіленнями. Він експериментував новими акордами, новим стилем, тому що його сучасники притримувались стандартної музики. Вони не втілювали щось нове, але Бетховен експериментував з новим. Через те, що він оглох, в нього був дуже розвинутий внутрішній слух. І він собі уявляв нові акорди, нові ритми і експериментував з цим. Він випробовував нову структуру в музиці, новий стиль в музиці і створював щось нове на той час. Ті, хто створює щось нове, експериментують, так само і ті, хто страждав в минулому, пізніше рано чи пізно стають завжди успішними. Бо коли все завершується, вони цінують кожну мить щастя. Навіть після п'ятої симфонії Бетховен і надалі експериментував, і всім відома дев'ята симфонія стала стимулом для наступних поколінь композиторів.